Усіх вітаю, брати і сестри. Добрий день добрим людям. Знаходжуся я у селі Азіна, Полоцький район. Трошки так від'їхав від свого дому. І ось вирішив я вам ще показати такі важні місця цього села. Тут, біля самого уїзду, знаходиться церква Вознесения Господнего. Коли я не помиляюсь, освячена она была десь, може, у 2002, ці може у 2006 году. І вона относится до нашей Полоцкой епархии. А тут стоит помник героям Великой Отечественной войны, солдатам, офицерам, партизанам, які тут воювали, які тут отдали